Цього року три штами грипу утворять на території України традиційну епідеміологічну ситуацію. Активізація захворюваності припадає на початок грудня, так кажуть медики, але її розвиток залежить від погоди. Я нагадаю, у минулому році на території Дніпропетровщини від після грипових ускладнень померло 16 людей, із них одна дитина. На карантин закривали 12 шкіл області і сотні окремих класів. Забезпечити себе цьогорічними корейською та французькою вакцинами люди знов мусять самостійно і з особистого гаманця. В аптечній мережі вони почнуть з'являтися з наступного тижня. На сегодняшний момент Министерство здравоохранения Украины нам четко сообщило о том, что вакцина за государственные средства закупаться не будет. То, что касается прошлого года, количество людей, которые переболели гриппом и ОРВИ, 470 тысяч, из них в возрасте до 18 лет 290 тысяч. Да, я понимаю, что на сегодняшний момент не всегда есть с кем оставить ребенка. Но кожен раз, коли ви приводите больного ребенка в клас, значит, вдома останется вже не один ріб, а п'ять і десять. Вони всі заболіють. Байдужість держави до епідемії грипу простежується вже понад 4 роки. Можлива централізована закупівля частини медикаментів і за рахунок місцевих бюджетів, але депутати поки що мовчать. Вартість невідома. Мінімальна оптова ціна однієї минулорічної вакцини 68 гривень. Тож і цього року купувати медикаменти одразу на всю школу, дитсадок чи підприємство значно вигідніше. Вакцинації вистачить на один епісезон, але необхідно 30 днів для набуття імунітету. Звертайтеся до лікарів та аптекарів уже зараз і поспішайте не хворіти.